Так, вітаємо. Так, ми спіймали тваринку, зажали її між склом, скотчем замотали, і тепер будемо спостерігати, що вона виробляє. Вона рухається, тому що приходиться змінювати фокус. Як бачите, ось її хвост, вона переплітається, змінює, була скручена, лампу включили, вона розкрутилась. Ну, така тварюка. І це те, що живе в маскі. Тобто ми її спіймали. Тепер можемо спостерігати за нею. Що вона виробляє? Цілий серіал можна зняти. Я бачу, що вона дуже динамічно себе поводить. Зараз я спробую змінювати фокус. Оце я змінюю фокус. Трошки розмита різкість. Ну, бачите, там і хвостик є. Длинна така. Оце вона вилазить з маски і чіпляється за нас. Не знаю, може кому це подобається. Мені не дуже, щоб оце за мене чіплялося. Так що так, тепер ми будемо спостерігати за нею. Вона реально рухається, вона була скручена. Ми там зінки робили, не знаю, вийшло чи ні. Тепер вона розкрутилась. Ну ти її склом придавила, да? Скотчем. Угу. Ну, ось вона більше не буде рухатися. Ну подивимось. То що вона в товщині волокон. Ось вона зараза.